Взагалі, саме слово «Пасха» – це термін, який увійшов в обіг ще далеко до того, як Ісус Христос воскрес. Саме слово «Пасха». Воно походить із івриту, і справа в тому, що це відбулось тоді, коли іудеї, ізраїльський народ, який мав вийти з Єгипту з полону, тоді Мойсей, як ми пам'ятаємо по Святому Письму, а точніше зі Старого Заповіту, він просив фараона, щоб той відпустив, і кілька разів посилалися кари на Єгипетське царство через те, що фараон не хотів відпускати цей народ богообраний. І тоді Господь сказав, що скажи своєму народові, нехай вони помажуть свої одвірки кров'ю принесеної жертви тварини, і нехай вони роблять цю Пасху. А Пасха – це означало, що пройду повз. Тобто повз хтось пройде. А чому повз? Тому що мав прийти ангел смерті, який мав умертвити усіх первістків в Єгипетському царстві в ту ніч. І от лише тільки тих, хто помастив свої одвірки кров'ю ягняти, лише тих були діти усі живі й здорові. І ангел не входив до тих домівок. Пройти повз. І ось фактично іудеї, і навіть, як ми читаємо зі Святого Письма, вже коли Ісус Христос святкував Пасху разом зі своїми учнями, апостолами. Ми пам'ятаємо, що він сказав, учні спитали, де ти хочеш, щоб ми тобі приготували Пасху. Він їм сказав, зайдіть в таку, там побачите, людина буде йти, і ви скажете, що ось нам сказав учитель приготувати вас Пасху. І ось вони зібралися в Сіонській горниці, і там вони святкували іудейську Пасху. І справа в тому, що саме в цей день фактично відбулася таємна вечеря, як ми читаємо. Спочатку вони відсвяткували іудейську Пасху, а пізніше Господь взяв до рук чашу з вином і хліб, який розламав, сказав, це тіло моє, їжте, і будете зі мною вічно, і так само це кров моя. І фактично ось таким чином проходила вже лінія Пасхи тодішньої старозаповітної. І вже в християнстві слово Пасха, воно набирає зовсім іншого значення, зовсім іншого змісту. Якщо ми говорили про Страсний четвер, в який відбулася саме таємна вечеря, і фактично в той же день вони святкували Пасху, то вже в нашому християнському розумінні традиція Пасхи, вона святкується якраз в неділю, тобто в день Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І ми знаємо, що після тої таємної вечері Христос разом зі своїми учнями піднявся на гору Єлеонську, де він увійшов до Гефсиманського саду, почав молитися, просити Бога, щоб той відвів від нього чашу страждань. Тут ми бачимо, що дійсно Ісус Христос, будучи і Богом, і людиною, тут проявляється його людська ще подоба. Не означає те, що божественна подоба повністю, будемо говорити, проникла в людську подобу, і вона її собі повністю підкорила. Ні, він був так само, як людина, так само і Господь. І ось він молиться спочатку, але пізніше, після молитви, він крепне духом, і його приходять в цей же сад, Іуда, як ми знаємо, який домовився з первосвященниками, що він вкаже, де його учитель. Він приходить, його цілує, і його забирають під варту, і ми знаємо, що була досить довга і страшна ніч, під час якої його допитували, били. На ранок п'ятниці його вивели на Голгофу, де розіп'яли, і в той же день він помер в п'ятницю. До вечора старалися юдеї, тому що заходила субота. Ось вони постаралися його поховати в гріб. В суботу він знаходився в гробі і в той же час спустився в пекло, де зруйнував пекло, вивів душі праведників. І ось коли Христос воскрес, ось наступив новий день – Воскресіння. Воскресіння, і наступила нова, фактично, сторінка в історії людства. Чому? Тому що Христа називають новим Адамом. Він відновив той втрачений зв'язок між людиною і Богом. І в нинішньому часі, коли приходив ангел смерті, ми говоримо, що в часи ізраїльського народу в Єгипетському царстві, який прийшов і приніс зі собою смерть, то Христос, навпаки, він приходить і приносить зі собою вічність, життя вічне.
І в цьому розумінні ми можемо сприймати слово «Пасха» – пройти повз чого? Пройти повз гріха, пройти повз пекла, пройти повз тих всіх недоліків, які нас можуть оточувати і які можуть відводити нас від Царства Небесного. Раніше іудеї приносили в жертву тварин, і ми знаємо, що був древній Єрусалимський храм, в якому ці жертви і спалювались, частина їх з'їдалась, і кров'ю цих жертв окроплювали дари людей і так далі, навіть тих, які проходили, наприклад, бувало в проказу, впадали і так далі, тобто очищення відбувалося. Так ось, дійсно, апостол Павло говорить, що Ісус Христос вже приніс себе в жертву, приніс, тому що, і дуже цікавий момент, що Він, коли був розп'ятий на Голгофі, ми завжди бачимо, знаєте, зображення Христа, коли от саме в православній такій суто традиції, коли стоїть хрест, Ісус Христос на ньому висить, поруч з ним стоїть Діва Марія, стоїть апостол Іоанн Богослов, і під хрестом ми завжди бачимо череп і кістки. І здавалося б, що ж це таке за зображення, навіщо цей череп, і багато хто задається цим питанням. Насправді, Голгофа або ж лобне місце – це було місце поховання Адама, першої людини на цьому світі. І коли ми читаємо під час того, коли Ісус Христос помер на хресті, відбулися страшенні події. По-перше, навкруги стало темно. В храмі розірвалася завіса надвоє. З гробів почали виходити померлі люди. Велика кількість людей воскресла в той час. І найголовніше, відбувся землетрус, під час якогось відбулося розлам кори. І оцей розлам відкрив могилу Адама, і кров Ісуса Христа зійшла, стекла на цей череп Адама. І так само вона омила все людство, так само, як раніше первосвященники окроплювали жертовною кров'ю, так само Ісус Христос окропив. І з того часу, вже оскільки Ісус Христос себе приніс раз і назавжди в жертву, в храмі приноситься лише безкровна жертва. Тому і навіть на Пасху, взагалі, по правилам, ми не повинні вносити, наприклад, там м'ясо, старатися. Це ну, не являється таким, будемо говорити, моментом, який би був би дуже доречним. Ну, так складається вже наша традиція, що люди приносять, але насправді в храмі не може бути крові, тому що приноситься безкровна жертва. Ось переміна цієї жертви відбулася. Абсолютна переміна. Наступило нове бачення, новий виток історії. Ісус Христос, будучи людиною, до свого воскресіння, до своєї смерті, Він, як ми бачимо, Він і хоче їсти, Він і спраглий, Він і відчуває якісь страждання. І навіть коли Він ніс хрест на Голгофу, то Він кілька разів і падав. Ми це теж читаємо. Тобто тіло, як і у всіх нас, як і у Адама, який згрішив і отримав цю смертність, отримав внаслідок своєї гріховності, він отримав фактично тіло недосконале. Воно втратило ті якості, які мало воно в раю. І ось Христос після свого воскресіння, що відбувається? Його тіло міняє зовсім свої якості. Воно не піддається тлінню, воно може проникати через приміщення, так як ми читаємо, що, і, до речі, в Святому Письмі так і написано, що коли Ісус Христос воскрес, Він пройшов через стіну гробу, вийшов, і ангел пізніше відкрив цей просто камінь. Христос проникає в приміщення до своїх апостолів. Він вже з ними і їсть на березі озера, але Він не потребує цієї їжі. І найголовніше, Він підіймається з цим тілом на небо. Про що це свідчить? Просвідчить про те, що ми так само зможемо набути таких самих якостей. І ось, ви знаєте, дуже гарно і мудро пише один із праведників нашого часу, святитель Лука Войно-Ясенецький, він же був архієпископ Сімферопольський і Кримський, і який був за освітою хірургом, і причому в радянські часи він отримав сталінську премію за одну із своїх наукових робіт в галузі медицини. Ось в нього є така праця, яка називається «Дух, душа і тіло». І ось він говорить про те, що людина, якщо вона впродовж свого життя старалася надбати цієї духовності, збирати, як говорить Серафім Саровський, «стяжай дух мирний, і тисячі біля тебе спасуться». Ось якщо вона це збирала, якщо вона прагнула до Бога, то
після Воскресіння її тіло і її душа, вони будуть навпаки більш ще вдосконалюватись. І ось таким чином наші будуть тіла. І що найцікавіше, ось він говорить про те, що під час преображення, коли він був на фаворі, Ісус Христос, поряд з ним з'явилися йому духи Мойсея і Ілії. І ось вони з ним розмовляли. Тобто вони не втратили свою пам'ять, яку вони мали за життя. Вони були дійсно живими істотами, да, але духовними вже. І це говорить про те, що ми теж не втратимо пам'ять в тому майбутньому. Ми теж будемо пізнавати один одного. І радість ця буде в гармонії, в тому, що нам навіть не буде потрібно вже і нічого їсти, і не потрібно буде, напевно, навіть тої тваринної їжі, яку ми споживаємо, та й взагалі. Тобто зовсім інший стан відбудеться. Якщо ми звернемося до етнографії, до історії, до витоків того, як у нас святкувалася Пасха, то ми побачимо, що традиції були досить різнобарвні, різносторонні, і причому, що вони мали свою регіональну характеристику. Взагалі, найголовніше, але якщо говорити в загальному розумінні, в розумінні християнського лише контексту, не беручи до уваги якусь національну особливість, то найголовніше, що в святкуванні – це присутність на богослужінні. Взагалі, в церкві, коли люди приходять на божественну літургію, хто відвідує взагалі будь-яке богослужіння літургії, саме літургії, то сама літургія, вона передбачує те, що кожен, хто сьогодні присутній на богослужінні, він мав би причаститися тіла і крові. Ось навіть хор, коли священник вже заносить дари до вівтаря, починає співати «Нехай сповняться наші уста хваління Твого, Господи, за те, що Ти нас сподобив причаститися сьогодні». Він носить функцію представника народу ще в певній мірі. Не лише священник як представник народу, але й хор відображає певну волю і думки народу. Тому це свідчить про те, що кожен мав би причаститися, приступити перед цим до таїнства сповіді, безумовно, дотримуючись посту, який тривав впродовж 40 днів, і страста, що седмиця, ми знаємо. Це найголовніша така традиція. Що ще найголовніше? Коли ми приходимо до храму, ми вже за традицією християнською. Дійсно, християнська традиція, ми приносимо в цей день здобні, да, страви, так би мовити, пасхи, як ми їх називаємо. Дійсно, вони освячуються, але є ще церковний хліб, який ми називаємо ще артос, який в цей день освячується. Це теж хліб, який сходить, квасний. Ми знаходимо, що є молитва на освячення артоса, на освячення пасок, яєць і солі, до речі, освячуються теж. Все інше – це фактично вже більш народні такі традиції. Безумовно, ми бачимо, якщо ми повертаємося до національної особливості, то люди зазвичай приносять не лише пасху, не лише яйця чи сіль, а ще якісь різноманітні страви, які вони готують, і сири ми бачимо, і досить часто і м'ясні вироби, і так далі. Ну, а взагалі в українській традиції саме на Пасху у нас, напевно, не стільки як випікання пасок поширене, а наскільки як писанкарство і крашенки. І їх таке розмаїття, причому кожна із них має свої якісь закладені знання, як ми говорили, що ікона в певній мірі має якийсь вскритий символізм прихований. Так само і в писанки теж щось вкладається, якийсь кожен рух того писачка, яким робить майстер. Кожна якась традиція, так само як і вишиванка, це теж певного роду інформація, яку можна прочитати. Крашенки фактично по всій території церкви нашої знаходяться. І якщо ми навіть подивимося, що навіть в західній культурі, то ми побачимо, що там теж люди мають пасхальні яйця приносять. Чому так воно виникло? Справа в тім, коли Ісус Христос воскрес, то Марія Магдалина побігла розповісти цю подію, і вона була, показувала, що, каже, Він воскрес, і люди їй не вірили. Вона побачила, каже, ну якщо це дійсно так, то нехай вона взяла яйце до рук, просто побачила. Каже, нехай воно дійсно воно стане червоним, це яйце. І воно стало червоним. І ось оце передання, воно до сьогоднішнього дня в нас попутує в нашому церковному середовищі. І ось саме з цього і походить наша традиція вже писанкарства, вона більше розвинулася в народі. Традиції – це, по-перше,
відвідування один одного, родичів. Пізніше, якщо говорити, вже перша седмиця після Пасхи, це називається світла седмиця, це седмиця, в яку навіть немає ніякого посту, дозволяється, ми знаємо, що в церкві є загально встановлені окремі дні посту, це середа і п'ятниця, навіть ці дні відміняються. Богослужіння служиться пасхальним чином, навіть царські врата, які в храмі зазвичай зачиняються, вони не зачиняються впродовж цього тижня. Богослужіння розпочинається пасхальним чином, хресною ходою. Ось. І впродовж цього тижня відбувається така, дійсно, це така хвиля свят. І вже після цього, лише навіть не в цей час навіть не звершуються поминальні богослужіння, тобто панахиди, заупокійні богослужіння в цей період, впродовж цього тижня. І аж перше поминальне богослужіння буде звершено у вівторок після Фоминої неділі. Тобто неділя, як ще кажуть, антипасхи. Ось це наступний тиждень, наступна неділя якраз після Пасхи, в яку ми згадуємо апостола Фому, який, до речі, теж спочатку не повірив у Воскресіння Христа, і він сказав, що, каже, поки я не побачу ран на його тілі, поки руки, палець не вкладу в ці, і руку в ребра його, я не повірю. І Христос йому з'явився і сказав, що ось вклади, подивися, побач. І блаженний ти, що побачив це і увірував, але блаженні ще ті, хто це не бачив і це увірує. І це стосується якраз нас самих. От, ну, і фактично, ну що, люди обмінюються, знаєте, крашанками, писанками. Це така традиція наша народна. І ось мені один наш земляк, який так склалося, що, слава Богу, він нині мешкає в Рязані, він пройшов досить важкий шлях. Він в свій час, йому 92 роки вже, і він в свій час був засуджений по політичним мотивам, репресований після війни і на 25 років, досить тривалий термін. Але він мені розповів таку річ, що йому батьки передали крашанку в табір. І він її кілька років беріг, і потім він її розламав, і навіть з'їв, вона не втратила ніяких своїх таких, знаєте, їстівних особливостей в нього. Взагалі Пасха, вона стоїть поза всіма святами. І це не просто, знаєте, там найголовніше свято там якогось календарного періоду. Пасха – це взагалі саме найвеличніше свято Святої Православної Церкви. В церкві є, так би мовити, поділ на кілька таких градацій свят. Є найбільші свята, називаються дванадесяті, тобто 12 найбільших свят, які пов'язані з життям Ісуса Христа. І до цього ще долучаються свята, які присвячені Пресвятій Діві Марії. От, і, до речі, в цей цикл якраз і входить свято Різдва Ісуса Христа. Трошечки нижчим є свята, які так зваються поліілейні. Великі свята, під час яких звеличується поліілей, тобто всенічне бдіння, ну, такі як Покрова, наприклад, як святителя Василія в нас шанують. Але Пасха, вона стоїть осторонь цього всього. Вона саме найвеличніше свято, вона навіть в цей цикл 12 найбільших свят не входить. Тобто найголовніше. Це найголовніший сенс буття всього християнства і людства. Я хотів би сказати, що от у нас в Вінниці досить цікава така традиція, яка кілька років тому була введена митрополитом Симеоном. Вірніше, вона не те, щоб, знаєте, не потрібно казати, що щось нове придумане. Це те, що було раніше в церкві, просто воно, можливо, десь було призабуте. От, до прикладу, в нас уже в Велику Суботу, в переддень самої Пасхи, після літургії Василія Великого, до речі, під час цієї літургії якраз священники знімають з себе чорні ризи, облачення чорне, переодягаються в біле вже, в знак того, що Воскресіння наступає. Звершується освячення пасок. Звичайно, це не свідчить про те, що ми повинні розгублятися буквально в Велику Суботу. Але разом з тим це дає можливість, наприклад, тим немічним, літнім людям, які б, можливо, б хотіли б відвідати нічне богослужіння, але вони не зможуть його через брак здоров'я чи можливості будь-якої. Вони можуть прийти в цей день до храму,
освятити свої Пасхи і вже на другий день розговітися. Це одна із таких традицій. Наступна традиція у Вінниці. У нас є Воскресенський храм, якому вже більше ніж 100 років, йому, а бути точнішим 106, то це свято якраз престольне цього храму якраз припадає на Воскресіння Господнє, і вже декілька років підряд, знову ж таки, з ініціативи владики Симеона, в нас відбувається хресна хода. З усіх храмів міста вирушають хресні ходи разом зі священниками на чолі. І ось, ідучи, хтось іде із Тяжилова, хтось іде із Вишеньки, як і наш храм звідси виходить від вулиці генерала Арабея. І з П'ятничан, і зі Старого міста всі йдуть на зустріч один одному і сходяться біля Воскресенського храму. До речі, цікавий такий момент, що, якщо не помиляюсь, минулого року, по-перше, йдуть люди і співають святкові піснеспіви саме цього дня, особливо канон пасхальний люди співають. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Всім нам, хто, вірніше, був, тут дарував життя вічне. Так ось, навіть оркестр дитячий приїздив минулого року з містечка Браїлів до Вінниці. І ось вони йшли і грали теж в музичному виконанні, без слів, саме цей тропар, покладений на музику, цей розпів. Тобто одна із таких наших особливостей нашого міста, тому що я не скажу, що, наприклад, в тому ж самому Києві відбувається така хресна хода загальноміська чи в інших містах. Там набагато це складніше, але дякуючи Богові, дякуючи тому, що влада міста теж в певній мірі сприяє цьому, вона відгукується на наші прохання, то відбуваються такі хресні ходи. Коли ти йдеш оцею хресною ходою, а ми йдемо по центральних вулицях, і минає нас транспорт громадський, ти бачиш тих людей, які йдуть в цьому транспорті, це свого роду теж являється проповіддю перше. А що таке слово проповідь Євангелія? А що таке Євангелія? Євангелія – це блага вістка в перекладі. І ось це теж проповідь, оце блага вістка, яку ми несемо. Вона, можливо, невербальна, але, знову ж таки, всі, хто це бачить, хто це спостерігає, вони теж отримують якусь радість на свою душу, на своє серце. І по-друге, що хресна хода – це ж не просто перехід від одного місця до іншого. Це хода, під час якої увесь народ, який є учасником цієї ходи, вони моляться. І тим самим вони освячують своєю молитвою наше місто, наші землі. Вони просять у Бога на миру, тобто ідучи, і дійсно Господь посилає цю свою благість. Він посилає свою радість нам і посилає свій мир. І ці всі люди, які йдуть хресною ходою в цей день, вони моляться не лише за себе, але за всіх тих людей, які співмешканців наших, які нас оточують, щоб Господь і їм теж дарував мир, любов і терпіння. І ось це дійсно це особливий день, це особлива традиція молитовна. І дай Бог, щоб така традиція продовжувалась не лише у нашому місті, але й, зокрема, і у інших містах. Не лише нашої області, але й України, і світу в цілому. Сердечно вітаю наших вінничан з величним святом Христового Воскресіння. Я бажаю, щоб в цей день душі кожного із нас теж воскресли, воскресли духовно, оновилися, щоб в кожному із нас в цей день проснулася радісна звістка любові Божої до кожного із нас. І нехай ця любов вилучається від нас до наших близьких, до тих людей, які нас оточують. І я маю велику і сильну надію, що саме завдяки молитві, саме завдяки любові Господь подарує нам гарне і світле майбутнє. Саме завдяки тому, що ми вміємо молитися, ми вміємо приносити покаяння, ми вміємо любити один одного, саме завдяки цьому Господь відніме від нас цю страшенну війну, подасть мир, благополуччя, принесе радість в наші родини, і нехай кожному Господь воздасть сторицею за все те добре, що Він творить.
творить впродовж свого життя. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю зі святом! Ми пожелаємо всього самого світлого, хорошого і, собственно, щоб все у всіх було хорошо. Чого ще пожелати? А ми просто з праздником. Гарно його відмітити. Навіть не знаю. Дітям особливо хорошо закінчити цей рік. Здоров'я! Мирного неба над головою і всього найкращого. Хай мрії збуваються. Мира, щастя, ситості і повищення цін, які нам пообіцяли. По-перше, здоров'я всім віднітянам, а по-друге, щоб наші представники у владі порадували їх. Може, не сьогодні, а завтра, але хоча б на протязі року. Я бажаю всім вінничанам, щоб вони цей день, прекрасний день, запомнили на все своє життя. Щоб діти росли щасливими і тільки в мирний час, щоб був. Всього самого-самого-самого. А чого ще можуть сказати? Щоб вони менше пили і не смітили на природі. Щастя, здоров'я, щоб до кожного хату прийшов ангел, щоб всі провели цей день зі своєю сім'єю, щоб Бог завжди був в їхньому домі. Мирного неба і всього-всього самого такого найкращого людського. Натхнення і побільше здоров'я. А ви? Я підтримую. Здоров'я, злагоди у сім'ї, мирного неба над головою і великого щастя. Перш за все миру, щастя, удачі, всього найкращого. Щастя, здоров'я – це найголовніше, щоб була взаємна любов, щоб ми так вірили в Бога, як його послідовники, послідователі. От, щоб ми завжди робили добро і вірили в добро так же, як і наш Ісус. Так. Я бажаю вінничанам всього найкращого, щасливого Великодня і смачної Пасхи. Всього самого найкращого, щастя. Щоб любили, дорожили друг другом всегда, пользовались каждой минутой своей жизни, радовались, наслаждались. Ну, всего самого лучшего. А вы? Всего прекрасного. Желаю доброты, больше нежности, любви. Всего хорошего. Дякую. Будьте счастливы.